Сьогодні їм 25. На Миколаївському аеродромі Кульбакіно особовий склад з'єднання вітає командувач Військово-морських сил України адмірал Ігор Воронченко. В очах почесних гостей та рідних морських авіаторів України – гордість та шана героям. Слава Україні! Героям слава! Вітаю особовий склад бригади 25-та річниці створення морського авіаційного командування. Морська авіація організаційно зведена у морську авіаційну бригаду. Має на озброєнні літальні апарати наземного і корабельного базування та включає протичовнову, військово-транспортну і пошуково-рятувальну компоненти. Її основними завданнями є вогнева підтримка дій сил, військ, ведення повітряної розвідки, транспортне забезпечення сил, участь в аварійно-рятувальних та пошукових операціях. Корабельний склад і морська піхота не може існувати без підтримки з повітря. Я дуже вдячний всьому особовому складу бригади і управлінню, командуванні морської авіації і протиповітряної оборони за ту роботу, яку ви зараз проводите. Щодо забезпечення відповідного груповання на Приазов'ї, а також роботу, яку проводите для забезпечення підрозділів при виконанні операції об'єднаних сил. Військовий льотчик першого класу, генерал-майор Василь Черненко, з 2009 по 2017 рік був заступником командувача Військово-морських сил Збройних сил України з авіації, начальником управління авіації та протиповітряної оборони командування Військово-морських сил України. Під його керівництвом було вдосконалено структуру управління, продовжено роботу з нарощування кількості боєздатної авіаційної техніки та боєздатних льотних екіпажів бригади. Організовано роботу Сакського науково-тренувального комплексу «Нитка». Сьогодні Василь Черненко – командир повітряного командування «Південь» Повітряних сил Збройних сил України. Він прибув на урочистості привітати своїх колег. Ви продовжуєте ті традиції, які закладені ще військовослужбовцями на початку створення морської авіації. І ви все робите для того, щоб морська авіація завжди була на крилі. Ви своєчасно прийняли рішення, правильне рішення по відстоюванню своєї держави, своєї незалежності, своєї вітчизни, своїх сімей і своєї землі. У лютому 2014 року Росія почала операцію з захоплення Криму та Севастополя. Один із елементів її плану полягав в тому, щоб блокувати, а потім захопити українські військові частини, які на той час дислокувалися на півострові. Оскільки аеродром у Новофедорівці мав стратегічне військове значення, то так звані «зелені чоловічки» з'явились тут майже одразу. Тодішній командир 10-ї бригади полковник Володимир Хоменко сильно хворів, і обов'язки комбрига виконував його заступник з льотної підготовки Ігор Бедзай. Рішення про перебазування цінної техніки було прийнято відразу після того, як розпочались події на території Автономної Республіки Крим із захоплення Верховної Ради Криму. Порадилися з заступником командувача з авіації, була підтримка з Генерального штабу. Ми попередили про свої рішення, про свої наміри перебазувати цінну техніку. Командири та особовий склад бригади спостерігали за тим, як поступово захоплювалися аеродроми та авіаційні військові частини в Бельбеці та Кіровському. І було зрозуміло, що скоро в такий же гібридний спосіб «зелені чоловічки», пропустивши вперед так званий народ Криму, спробують захопити і їхню техніку та склади. Всі обговорення офіцерів зводились до того, що потрібно діяти швидко, сміливо та нестандартно. 3 березня о 13-й годині дня військова авіаційна техніка піднялася в небо. За командою, яка прозвучала одне слово в ефірі «Поїхали», екіпажі виконали запуск двигунів, виконали вертольоти, виконали зліт з місць стоянки, літаки, виконали вирулювання на злітну посадкову смугу і зліт у бік моря. Операція із виведення техніки тривала 5 хвилин. Це було справжнім шоком для російського військового керівництва. Їм було важко повірити, що в них з-під носу вийшли українські літаки та гелікоптери. Летіли дуже низько, щоб у росіян не було можливості їх визначити та перехопити. Операція була ризикована і максимально прихована, адже на той час радіопростір вже контролювався російськими військовими. Пілоти дотримувалися режиму радіомовчання, а тому була висока ймовірність того, що по них можуть відкрити вогонь на ураження як російсько-терористичні війська, так і військові підрозділи з материкової України. Після зльоту з'ясувалося, що погодні умови в Миколаєві погіршились, такий був сезон.
От. Виконувати польоти екіпажам прийшлося в складних метеорологічних умовах, але екіпажу виконали завдання і здійснили перебазування з авіаційної техніки на аеродром Кульбакіна. Перебазування авіатехніки на материк в тих умовах було без перебільшення героїчним вчинком. Адже на той час росіяни вже заблокували українські підрозділи протиповітряної оборони в Криму і контролювали повітряний простір над півостровом. Цей вихід став першою успішною операцією Збройних сил України у своїй новітній історії. В подальшому, значить, був перебазований ще один вертоліт К-27 номер 22 після прибуття екіпажу в Сакі. Протягом квітня місяця був період, коли була досягнута узгодженість між Росією та Україною про передачу несправної техніки авіації військово-морських сил. І особовий склад бригади, значить, дуже плідно попрацював, що дало змогу протягом місяця перевести всю несправну авіаційну та автомобільну техніку наземним шляхом з Криму до материкової України. Морських льотчиків розташували на території військового містечка, яке на той час було в напівзруйнованому стані. Та вони не сиділи склавши руки, а почали обживатися на новому місці. За цей короткий, як для нас, термін, особовому складу бригади, особистими силами, за допомогою волонтерських організацій, які поставляли будівельні матеріали, вдалося відремонтувати будівлю техніко-експлуатаційної частини авіаційної техніки, збудувати ангари та сховища для зберігання авіаційно-технічного майна, також ангар техніко-експлуатаційної частини, в якому можливе виконання ремонту авіаційної техніки при несприятливих погодних умовах. Також був відновлений автомобільний парк авіаційної техніки. Його на адміністративній території провелись ремонти кільових приміщень. Будуються дві казарми поліпшеного типу для особового складу контрактної служби на аеродромі Кульбакіна, які були призначені саме для нашої бригади. На сьогодні єдина в Україні морська авіаційна бригада – це бойовий підрозділ, здатний виконувати практично весь комплекс завдань за призначенням. Визначений особовий склад військової частини брав участь в антитерористичній операції та продовжує виконувати бойові завдання під час проведення операції Об'єднаних сил на сході України. Втім, основне завдання бригади – охорона та патрулювання морських рубежів України, висвітлення повітряної та надводної обстановки у Чорноморсько-Азовському регіоні, пошук та знищення підводних човнів противника, пошуково-рятувальні роботи, військово-транспортні перевезення, десантування особового складу і вантажів та багато іншого. Особовий склад і техніка морської авіаційної бригади брала участь у багатьох військових навчаннях, як у масштабах Збройних сил України, так і у міжнародному форматі за участі підрозділів країн-членів та партнерів НАТО. Кожні такі навчання приносять досвід для льотчиків морської авіації, тому що ми відпрацьовуємо виконання завдань спільно з нашими партнерами, освоюємо стандарти і процедури виконання різних завдань за стандартами НАТО. Це дає змогу організовувати співпрацю нашим екіпажам з екіпажами кораблів і повітряних суден країн-партнерів. На борту флагманського корабля Військово-морських сил Збройних сил України «Гетьман Сагайдачний» екіпаж вертольоту палубної авіації К-27 неодноразово виконував завдання в антипіратських операціях НАТО та ЄС, Океанський щит та Аталанта в Індійському океані та Аденській затоці, антитерористичних операціях Альянсу «Активні зусилля» у Середземному морі. Основне завдання – це протидія піратства, а саме розвідка узбережжя, а також Аденські затоки щодо виявлення піратських суден та недопущення захвату цивільних суден. Для українських військово-морських сил можна сказати, що це була унікальна операція, тому що це була вперше участь наших льотчиків. Протягом 6 місяців під час бойового чергування нам пощастило піймати піратів. Корабель зайняв бойову готовність першу і почалася так звана погоня. Швидкості кораблю не вистачало для того, щоб зупинити піратів. Командир корабля прийняв рішення щодо зупинки судна за допомогою вертольота. Під час зльоту і проходу на низькій висоті над малорозмірним судном пірати перелякалися, почали викидувати зброю, гранатомети, автомати. Завдяки діям вертолітного загону пірати були ідентифіковані, затримані. За що отримали, що гетьман Сагайдачний, що загін подяку від командування
6-го флоту. Морські авіатори постійно удосконалюють свою майстерність. Під час навчань виконують завдання, які раніше ніхто не робив. Одне з таких – підйом автомобіля морської піхоти «Хаммер» вагою майже 3 тонни вертольотом на підвісці і доставка його у визначене місце. Ми проводили льотно-тактичні навчання, на яких молоді екіпажі виконували перебазування на позабазові аеродроми Чайків, підвізку озброєння і вихід в райони чергування підводних човнів, імовірні, на відстані до 250 кілометрів від берегової смуги. Це практично на максимальному тактичному радіусі вертольоти. У державній програмі розвитку озброєння і військової техніки Збройних сил України до 2020 року передбачено зростання бойових можливостей морської авіації військово-морських сил України шляхом поповнення новими зразками техніки, проведенням ремонту і модернізації наявного парку літаків та вертольотів. В перспективі планується заміна літаків Б-12, які на сьогоднішній день є у справному стані. І ми сподіваємося, що вони ще будуть виконувати польоти. Але планується їх заміна на перспективний морський патрульний літак на базі літака Ан-178 українського виробництва. Завдяки ритмічному фінансуванню у короткі терміни вдалося відновити технічну готовність 3 протичовнових вертольотів Мі-14. Тривала дуже напружена робота по відновленню авіаційної техніки. Нам вдалося наладити співпрацю з Конотопським авіаремонтним підприємством, яке освоїло ремонт вертольотів Мі-14 в коротші терміни. На даний час підприємство освоює виконання капітального ремонту вертольотів К-27. Що стосується літаків, на даний час ми використовуємо літаки Ан-26 і Ан-2 для виконання розвідки повітряної, транспортних перевезень, десантування особового складу. На озброєння морським авіаторам було передано вертоліт К-226, який пройшов ремонт на Львівському авіаремонтному заводі. Гвинтокрил вестиме розвідку повітряної і надводної обстановки, здійснюватиме порятунок особового складу в районі бойових дій та залучатиметься до пошуково-рятувальних операцій на морі. Цей вертоліт можна буде використовувати і як швидку допомогу для оперативної евакуації пораненого з одночасним наданням невідкладної медичної допомоги тощо. Щорічно наліт морської авіації збільшується. Причому тепер підготовка льотного складу здійснюється з наголосом на складність та якість виконання завдань польотів, а не тільки кількість проведених у повітрі годин. Перше, мабуть, за дуже тривалий час бригада йде за планом льотної підготовки, виконує його згідно графіку. Значно зріс нальот екіпажів. І на сьогоднішній день основним завданням льотного складу бригади є підготовка молодих екіпажів до виконання завдань за призначенням. Під час цієї підготовки ми намагаємося, щоб молоді екіпажі відпрацьовували свої завдання спочатку в районі аеродрому, але потім на тактичному фоні у віддалених районах моря. Льотчики на постійній основі ведуть повітряну розвідку, спостерігають за надводною обстановкою визначених районів Чорного та Азовського морів, здійснюючи польоти у виключній морській економічній зоні України. Не оминають і захоплені росіянами бурові установки «Чорноморнафтогазу», де фіксують дані про протизаконну промислову діяльність Росії в районах Голіцинського і Одеського газових родовищ. Російські окупанти планували знищити українську морську авіацію ще у 2014 році. Але завдяки мужності та рішучості командирів і особового складу бригади вдалося зберегти літаки та гелікоптери, льотний склад, техніків. Проте найголовніше, що морські льотчики 10-ї бригади і далі готові до боротьби. Вони продовжують нести службу над морем та берегом і викривати незаконні дії ворога, покращуючи власну бойову майстерність та зміцнюючи прагнення до перемоги.